Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, браття і сестри, вітаємо вас дуже сердечно в програмі «Пошта отця Лаврентія». Радіємо, що ви є з нами. І на сьогоднішній день отож таке запитання. Слава Ісусу Христу! В чому є особливість Великого посту та чому він саме так називається? Дякуємо за це запитання і хочемо сказати, що Великий піст – це є період, час в нашому житті, який так насправді не є дуже великим часом. Чому? Якщо ми візьмемо в руки калькулятор, так сьогодні, по-новітньому, або взагалі ручку, листочок, або рахівницю, хто ще має вдома, і порахуємо, який є процент Великого посту відносно цілого року. 365 днів поділити на 40 і вийде 9, і ще якісь там цифри, не ціла десятина. Тобто Великий піст – це є 1/10 частина цілого року, яку ми жертвуємо Богові. Десятина. Це є дуже важлива річ. Духовна десятина. Чому називається Великий піст? Не для того, що він такий дуже великий, дуже довгий, дуже такий, не знаю навіть як сказати, кілометражний. Великий піст від слова «велич». Велике свято, велика урочистість Воскресіння Ісуса Христа, велика справа, яку Бог подарував нам через свого Сина Ісуса Христа – це наше Воскресіння, наше спасіння, наше відкуплення. І для того цей піст, який приготовлює нас до Пасхи, називається великим, бо до чогось великого, найбільшого приготовлює кожного християнина, кожну людину, яка приймає Ісуса Христа в своєму житті, як воскреслого Господа і Месію. І тому також Великий піст, на чому він полягає, яка його особливість. Особливість є така, що ми говоримо про молитву, піст і милостиню. Це таких три речі найважливіших. Також говоримо про постанови, що ми хочемо зробити в нашому житті щось, що нам допоможе змінити нашу особу, нашу поставу, нашу поведінку. Отож, в цьому і полягає Великий піст, щоб ми могли наблизитись до Бога, роздумуючи над стражданнями Господніми, і щоб через покуту, навернення, через молитву, сповідь, через прийняття святого причастя могли наблизитись до Бога і вже назавжди з ним залишитись. Отож, про цей гідний час, про гідне пережиття цього часу, періоду Великого посту, просімо Матінку Божу, яка є співстраждальна мати, щоб вона провадила нас до Ісуса Христа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо, що ви є з нами. Дякуємо за ваші запитання, чекаємо на наступні ваші запитання. Надсилайте їх нам на пошту, яку ви бачите на ваших екранах. А добрий Господь Бог нехай вас щедро благословить і береже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До зустрічі. Слава Ісусу Христу!